А далі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де, за даними західних аналітиків, ми змогли просунутись в напрямку населеного пункту Залізнянське. Вже за словами російських пропагандистів, ми також наступали в напрямку Кліщіївки, де змогли прорвати російську лінію оборони. Як результат, окупанти були змушені відступити за річку Бахмутка, яка перебуває саме вже за залізницею. Окрім цього, повідомлялося, що ми також атакували саме на північному фланзі, поблизу Оріхово-Василівки, де змогли досягти обмежених успіхів. На карті DeepState чітко видно, що основні бої йдуть саме на південь від Бахмута, у Кліщіївці та Андріївці. Тактика проста – оточити Бахмут з півночі і півдня, контролюючи логістичні шляхи окупантів і таким чином змусити росіян покинути Бахмут, або здатися, якщо вони не встигнуть вийти до оточення міста. Проте теоретично це звучить легше, ніж виглядає практично. Бойові зіткнення на Бахмутському напрямку відбуваються регулярно, противник тримає ЗСУ під шквальним вогнем та застосовує авіацію. При цьому наші військові, перебуваючи в подібних умовах, встигають не лише відбивати атаки, а й знищувати техніку російської армії, наприклад, гаубиці МСТБ або установки Піон. Росіяни тим часом перекидають контрнаступальний резерв на північ від Бахмута і, за словами начальника прес-служби Східного угруповання військ Лії Влаша, істерять через втрати своїх позицій на південному напрямку від міста. Спочатку росіяни, захопивши Бахмут, хотіли використати його як плацдарм для подальшого наступу. Там окупанти планували накопичити велику кількість ресурсу та прорвати фронт до Куп'янсько-Лиманського угруповання на північ і до Вугледарського на південь. Таким чином, армія РФ планувала замкнути, оточивши їх із південного та північного флангів. Інтенсивні бої за кілька кілометрів від Бахмута завадили цим планам, тому сам Бахмут тепер вдається не як плацдарм, а як кінцева мета окупантів. А далі ми поговоримо про втрати російських загарбників, зокрема в районі Бахмута. Українські військові за допомогою дронів знищили та пошкодили кілька танків російських окупантів. Про це повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, бійцям Сил оборони вдалося знищити Т-80 противника, пошкодити ще один танк такої ж модифікації, а також Т-72. Крім того, було уражено автомобільну техніку РФ та особовий склад загарбників. Генерал-полковник уточнив, що таке вдале полювання здійснила група Асгард підрозділу Очі у взаємодії з ротою аеророзвідки, об'єднаної штурмової бригади «Лють» штурмового полку «Цунамі». Від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, за даними західних аналітиків, окупанти начебто просунулися на 1,5 кілометра на захід від населеного пункту Ягідне, а саме в напрямку Іванівки. Втім, у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. За словами начальника прес-служби Східного угруповання військ Лії Влаша, окупанти посилили наступальні дії саме на Куп'янському напрямку. Він зазначив, що наразі ворог акцентує увагу саме більш на харківській ділянці, це поблизу Синьківки та Іванівки. Зокрема, за минулу добу було зафіксовано 15 атак, всі якраз на Куп'янському напрямку. Лиманський відрізок фронту поки що противник не чіпає, ймовірно через те, що раніше він тут добряче отримав на горіхи. Спікер зазначив, що ворог дуже активно використовує артилерію, міномети і безпілотники. На його думку, російські окупанти не відмовилися від ідеї повної окупації Луганської та Донецької областей. Зараз ціль ворога, за рахунок великої кількості техніки, та живої сили, спробувати добитися до Куп'янська і оточити його, а потім захопити. Однак ЗСУ мають потужний укріп райони і сили, які стримують цю навалу. І поки що противник не має там успіхів, та і не матиме він тут їх і у майбутньому. Ну і те, що ворог активізувався на цьому напрямку, підтверджують і британські розвідники. Як зазначається у зведенні, на цьому напрямку посилились російські обстріли, а підрозділи 6-ї та 25-ї загальновійськових армій РФ провели атаки, але з обмеженим успіхом. З даними британської розвідки, завдання загарбників на напрямку Куп'янськ-Лиман, ймовірно, полягає в просуванні на захід до річки Оскіл для створення буферної зони навколо Луганської області. Проте на заваді планам ворога стала добре вибудована українська оборона, яку, за словами розвідників, окупанти мало ймовірно зможуть прорвати. На мапі Deep State також не показано жодних проривів ворога. Ця ділянка залишається одним із головних основних напрямків у його наступі, але за останні дні противнику вдалося просунутись там лише на кілька сотень метрів, якраз в районі населеного пункту Орлянки. Таким чином ворог хоче просунутись до Куп'янська, до настання зимових холодів, але українські військові обладнали інженерні позиції та мінно-вибухові загородження, стикаючись із якими росіяни зазнають втрат. Тільки за останню добу ЗСУ ліквідували на цій ділянці фронту 163 окупанта та 24 одиниці їхньої техніки. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і бійці сталевого кордону, які із засідки відпрацювали по колоні російських окупантів. Про це повідомила Держприкордонслужба. Зазначається, що техніка ворога була знищена за допомогою переносного зенітно-ракетного комплексу «Стугна». У результаті було знищено щонайменше одну бронемашину окупантів. Давайте подивимось, як це було. Все, пішов. Загубив я його. Зараз не йде. Воно пішов право. Ідеальні условия. Ідеальні. Тихо, тихо, тихо. Кущі. Давай, давай. Що? Попав? Думаю, так. Зараз побачу. А другий тікає, Андрій. Осколочно давай. Попали, що працюють? Попали в другу. Нема, ми попали в нього. Два. Мінус два. Андо тікає два штуки. Давай осколка. Права частина. Вони за дерева сховались. Єс! Застосування Збройними силами України далекобійних ракет ATACMS прискорить наш контрнаступ. Так вважає речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, знищення потужностей ворога в його глибоких тилах є одним з основних елементів, який забезпечує можливість українських військових робити більш активні кроки вздовж лінії фронту та просуватися вперед. Вона зазначила, що кожна така ракета – це можливість знищити ворога, і вона має бути реалізована військовими максимально ефективно. В той самий час, на думку військового оглядача Defense Express Івана Киричевського, самі по собі ракети не можуть прискорити контрнаступ Збройних сил України. Він пояснив, що значну роль в цьому процесі грає обстановка на землі. Водночас, на думку Киричевського, українські військові могли б застосувати ракети ATACMS для ударів по російських штабах та командних пунктах. Наприклад, під Авдіївкою, де зараз намагається наступати РФ, або ж на інших напрямках. Однак важливим питанням, за словами Киричевського, є те, скільки цих ракет отримала українська армія, адже ЗМІ говорять про декілька штук, а не про десятки. Саме від кількості ракет, як наголошує експерт, залежить, де та як їх будуть застосовувати. Зокрема, як повідомляло видання The New York Times з посиланням на двох західних посадовців, ЗСУ отримали близько 20 ракет ATACMS. Зробили це таємно, аби застати росіян зненацька. Ну і тепер з появою ATACMS очікується, що Німеччина буде змушена передати свої ракети Таурус, бо Шольц раніше відмовлявся відправляти німецькі далекобійні ракети, перш ніж це зроблять американці. Отож, очікуємо, коли Німеччина вже офіційно оголосить про передачу далекобійних ракет Таурус. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та не забувайте коментувати це відео.